У світі навряд чи існує явище, яке шкодить людині більше, ніж війна. Коли мирне і сонячне небо несподівано стає сірим і похмурим, вмить твоє життя перевертається з ніг на голову. І в цей час, коли навколо з кожної шпарини линуть нові новини, нашим головним завданням є залишатися свідомими та впевненими в своїх силах. Тож, перевіряйте інформацію та довіряйте лише достовірним джерелам. Мисліть критично і позитивно. Залишайтеся спокійними. Ми разом і ми сильні. Найбільше у світі щастя – це мир, коли люди живуть спокійно, а земля не здригається від страшних вибухів. Коли під ногами відчуваєш рідну землю, а над головою мирне і сонячне небо. Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру. І буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі треба жити, одна земля і небо в нас одне. Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен з нас не може. Без миру в Україні жити, де мирне небо і мирне жито. За все дорожча і важливіша в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко і щиро, хай тихо стане в нас від миру. Молодь Одеси за мир та щасливе майбутнє!